Центральній виборчій комісії триває підрахунок голосів. Спортивний майданчик без асфальту у загальноосвітній школі номер 13 триває ремонт. Доброго ранку! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Станом на 7 годину ранку у Центральній виборчій комісії продовжується підрахунок результатів президентських виборів. Усього оброблено 97,74% протоколів. Лідирує Володимир Зеленський з результатом 30,26% голосів. На другому місці Петро Порошенко – 15,92%. Третя – Юлія Тимошенко – 13,38%. На Миколаївщині голоси повністю підраховані на 128-му, 130-му та 131-му територіальних виборчих округах. Загалом в регіоні опрацьовано 97,3% протоколів. За кількістю голосів на Миколаївщині лідирує Володимир Зеленський – 40,56%. Зняли старий асфальт, а новий не поклали. У Миколаївській загальноосвітній школі номер 15 не можуть завершити реконструкцію спортивного майданчика. Чому, дізнавались кореспонденти Суспільного. Встигли зробити, вони зняли старий асфальт, поставили спортивні споруди і ось поклали щебінь. А далі сказали, що до холодів, до снігу встигнуть покласти асфальт, але почався сніг, звичайно, вони не встигли. Ось, а в січні, в лютому сказали нам, що немає коштів. Олександр Завражин, батько учениці цієї школи, говорить, майданчик вже мали б доробити. Через кілька днів канікули. За декілька днів канікули. Після канікул тепло. Діти виходять і, по-перше, займатися немає де. Потім скоро вже випускні. Тобто, де дітям проводити уроки фізкультури і різноманітні, як кажуть, заходи, що проводяться у школі. Денис Барашковський, член батьківського комітету, розповідає, роботи були розпочаті із запізненням, хоча підряднику сплатили аванс. В жовтні, в кінці місяця, я вийшов на майданчик, записав таке коротеньке відео, приклав документи переможців Прозора і звернувся до громади, щоб вони якось долучилися до цієї ситуації, чому підрядник не виконує свою роботу. Наступного дня, о чудо, і дякуючи СМІ, заїхали фури, заїхав підрядник, заїхала техніка і почали знімати асфальт. Ми незадоволені, тому що насправді цілий рік діти школи номер 15, а їх біля 700, не можуть займатися на цьому майданчику. Я вважаю, що це як мінімум жовта картка підряднику та красна картка тим, хто повинен контролювати виконання робіт. Вартість цього будівельного об'єкту – 1,540,000 гривень. Заступник начальника управління капітального будівництва Миколаївської міської ради Григорій Патока каже, реконструкцію завершать після перерозподілу грошей, що мають здійснити під час сесії. На 2018 рік виділено грошових коштів у розмірі 1,100,000. Останні кошти повинні були виділятися у 2019 році. В зв'язку з відсутністю грошових коштів, відповідні роботи, які планувалися у 2018 році, зроблені. У 2019 році при наявності грошових коштів, які будуть виділені на сесії, яка планується у квітні місяці, перерозподіл грошових коштів, ці грошові кошти направляться в управління капітального будівництва, будівництво відновиться та спортивний майданчик буде виконано в повному обсязі згідно проєктно-кошторисної документації. Керівник приватного підприємства «Моноліт Будсервіс», яке виконувало роботи, зараз розмовляти на цю тему відмовився. Я не буду зараз коментувати цю ситуацію, яка склалась навколо майданчика. Я зараз у відрядженні, тому давайте на наступному тижні. Наступного понеділка ми ще раз спробуємо зателефонувати Сергію Татаренку та озвучити його погляд стосовно ситуації з майданчиком та подальшої співпраці з управлінням капітального будівництва Миколаївської міської ради. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.
У Миколаївському центральному районному суді оголосили рішення стосовно терміну дії однієї з інкримінованих статей підозрюваним Сергію Долженкову та Євгену Мефьодову, яких звинувачують у сепаратизмі. Звинуваченим інкримінують дві статті – 109 частина перша і 110 частина друга. Це посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. 109 – важкий злочин, 110 частина друга – середньої тяжкості. За словами сторони захисту, правопорушення середньої тяжкості караються позбавленням волі строком до 5 років. Якщо підозрюваний знаходиться у в'язниці до вироку – 5 років, його звільняють від кримінальної відповідальності. Таке клопотання підготував адвокат Валентин Рибін на минулому засіданні. Сьогодні, 1 квітня, в судовій залі були присутні лише суддя, секретар та журналісти. Суд постановив. Суд ухвалив. У задоволенні клопотання захисника Рибіна Валентина Володимировича про звільнення від кримінальної відповідальності обвинувачених Долженкова та Мефьодова відмовити. Ухвала оскарження не підлягає. На цьому судове засідання оголошується перерва до 15 квітня 2019 року. Нагадаємо, йдеться про участь у мітингу біля пам'ятника десанту Ольшанського у 2014 році. Тоді, 28 березня, як стверджують свідки, до Миколаївського антимайдану долучилися учасники автопробігу «Одеса-Миколаїв», серед яких були підозрювані. Під час заходу, за словами прокурора, звучали заклики до сепаратизму та силову зміну державного устрою. І на цьому я передаю слово у студію «Нового дня». Наступний випуск новин дивіться рівно о 8:00. Продовжуйте зустрічати ранок разом з нами. Редактор